Іван Дубей був військовослужбовцем 10-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Він воював у її складі на Луганщині. 3 грудня отримав поранення в голову та був доставлений до госпіталю в Дніпро. Лікарі намагалися врятувати життя бійцю, однак їм це не вдалося. На прощальній панахиді керуючий Коломийською єпархією ГКЦ владика Василій Івасюк закликав всіх берегти ім'я героя у пам'яті та продовжувати його справу. З гідністю, щастю виконав свій військовий обов'язок перед батьківщиною. Він може сміливо сказати сьогодні моїми устами ті слова, котрі говорить кожний вояк, кожний воїн, котрий захищає свою рідну землю. Маю честь. Подвір'я родини Дубеїв заледве вмістило всіх, хто прийшов попрощатися із покійним. Серед них і маленький синочок. Родина вбита горем. Його побратими не в змозі говорити про цю трагедію, яка сталася на Сході. Учасник АТО Ігор Лазаренко каже, що Україна втратила ще одного свого патріота. А ми повинні ще із більшими зусиллями захищати нашу вітчизну. Кожен з нас був готовий. В такій самій ситуації наші родини могли перебувати. І зараз ми дуже щиро співчуваємо родині Івана. І всім тим родинам, які отримали великі втрати. Але розумієте, такі дні, така ця теперішня ситуація в державі. Але війна не закінчилась. І будуть далі загиблі. І будуть далі на сумлінні. І треба, щоб суспільство пам'ятало, за рахунок чого ми можемо собі дозволити оці всі наші припті, дрібні чвари, які відбуваються. Що за це хтось кожен день платить своїм життям. Віддали данину пам'яті герою і очільники Коломийщини. Воронці навколішки проводили труну із дому до цвинтаря. Поминальна панахида відбулася у церкві, а поховали Івана Дубія на місцевому кладовищі. З Ворони Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».